В Ужгороді на вулиці Минайській на 8-му поверсі неподалік готелю «Закарпаття» горить квартира. Зі слів очевидців, вогонь перекинувся і на 9-й поверх. Виклик на лінію 101 надійшов о 13:20. Працювало на місці події 5 одиниць техніки та 20 працівників ДСНС. По ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло у квартирі 8-го поверху, де, власне, і розпочало горіти. Рятувальники локалізували пожежу і майже через годину, 14:20, повністю ліквідували її. Під час розбору конструкції було виявлено тіло жінки та власника 1963 року народження. На жаль, це до знак життя. Щодо причини та загальної суми збитків, то вони були встановлені згодом правоохоронними органами.